надзвичайно вродлива та талановита ваша односельчанка, віце-міс України Яна Прилицька. Ваші оплески, будь ласка, Яна Прилицька. Привіт, світу Петрівське! Привіт, дорогі односельчани! Вербова я дощечка, дощечка. Ходить по ній насточка, насточка. На все поле леліє, леліє. Звідки милий мій прийде, прийде. Чесно скажу, для мене сьогодні дуже особливий день, і для мене дуже трепетно, і дуже, так, скажу чесно, я хвилююсь, правда, тому що це моє рідне село, я тут виросла, я тут прожила все своє життя, і для мене це особливий день, для мене велика честь стояти сьогодні тут на сцені, співати для вас, і хочу побажати, щоб наше село залишалось таким дружнім, таким добрим, з такими добрими і відкритими людьми, якими є, адже тільки в цьому селі тебе зустрічають так тепло і так по-справжньому, як ви. Ви тут, Петрівське? Де ви? У-у-у! І зараз хочу заспівати пісню, яка для мене дуже особлива. Це моя авторська пісня, і я сподіваюся, що ви мене підтримаєте, будете мені аплодувати, адже сьогодні дійсно дуже велике свято для нас. Thank you.
spin around in the carousel. There's no more place to match. One thing that I'm thinking, I'm crazy. I can be. You are more love it better. Who's it? It's all my wish. And who's it? I wanna kiss. All these things I can be. You are more love it alone. I'm a little real deep. From the beginning to the end, she was no more than friends of me. Lock again. Was it meant it's on my list? I wanna